Кіно Київ Уікенд. тижневий дайджест кіноподій за стійкою Микола Полосі в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ФМ. Всіх вітаю зі студії Києва ФМ. Звати мене Микола Полосін. Це проект кіно Київ, у якому ми щотижня говоримо із кінопрофі про кіно. Про що ви думали про кіно, про розвиток кіно, про зйомки, про фестивалі, про а, кастинги і так далі. Сьогодні ми будемо говорити про українське кіно, бо напередодні, 12 вересня, Україна, а точніше, українські наші кіномейкери, будуть святкувати свій професійний день, своє професійне свято. В нас сьогодні Алік Шпилюк, вітаю вас а, знову. І я вас вітаю знову. <клес> класно говорити а, з людьми, які класно розбираються глибоко в кіно. Якщо я не помиляюсь, поправте мене, ви член наглядової ради Української кіноакадемії. Так ще й співзасновник, ще й арт-директор. О, о, і саме в цьому контексті будемо говорити з кінопрофі Аліком Спілюком, в тому числі. Погодьтесь, так Ви ж кінопрофі. Дякую, дякую. дякую. Всього, ну добрий. здається так за досвідом. За досвідом, і за тими проектами, які ви створюєте зі своєю великою командою. Алік, власне, до справи одразу прийдемо 11 вересня. Це день українського кіно. А від вас від. Ваших думок від ваших інсайтів, те, що ви бачите, так хотів би поговорити, що відбувається в українському кіно для початку. Який ми зараз обрали напрям за останні п'ять років? На вашу думку, що знімається в Україні за жанровістю і користується популярністю, так бо солідний поштовх був у 2014 році. Які зараз тенденції на ваш погляд в українському кіно? Я думаю, що воно українське кіно, я маю на увазі, розвивається, так би мовити, за двома напрямками стратегічними. Перший напрямок це так би мовити, імідж України на світовій кіноарені. Так, це участь українських фільмів у міжнародних кінофестивалях. І тут я думаю, в нас дуже великі досягнення. Uh, тому що практично на кожному фестивалі класу А uh -huh. присутні українські фільми. Більш того, вони отримують uh, ну останнім часом uh, дуже великі призи. Сподіватимусь, цей процес не закінчиться а буде продовжуватися. Ну, хоча б. Це підтверджує те, що от зараз відбувається. Відбувся вже практично а, венеційський кінофестиваль, і тут дуже велике досягнення України, тому що три одразу три українські так. фільми беруть участь у, у конкурсних програмах в головному конкурсі і в конкурсі горизонти. Ну тобто, це це, це здається, вперше одразу три фільми у Венеції. Це вперше безумовно, Це вперше за. 29 так. років український фільм в основному конкурсі, ага. і вперше в історії три українських фільми взагалі в конкурсних програмах. Ну це це дуже велике досягнення, не кажучи вже про те, що на берлінському фестивалі. Український фільм Стоп Земля, <земля> отримав <земля> так. Од... один з головних призів в одній з важливих категорій Generation 14 Стоп Земля, який потім був на одеському фестивалі, також зібрав так. практично так. найголовніші нагороди. На Каннському фестивалі фільм, на жаль, без. Фінансової участі України, але за кінематографічною участю, дуже великою, я маю на увазі швейцарсько-французький фільм Ольга так отримав один з головних призів в офіційній секції Тиждень критики. І зараз ось останні новини, що цей фільм висунутий від Швейцарії на здобуття премії Оскар, і безумовно, там є українці. Дуж, дуже великий український слід. Аліка одразу хотів, щоб ви поточнили, тобто. Швейцарія, а вона в неї більша частка а, цього фільму так так, так так, і вона має право. Тобто Україна не має права. Україна Не має права, тому що е, там нема офіційної української копродукції. Ага. Вона знімалася в Україні за участі українських. Компаній, які організовували зйомку, за участі українських професіоналів, які брали участь у зйомках, і за участі дуже великих українських акторів, власне головну роль Ольги виконує український актор. Так, але за країнами виробництва України там немає. Це тобто Швейцарія знімала Шве... в Україні для себе абсолютно а -а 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 -а. так, і це вважається а -а -а. швейцарським фільмом, і тому Швейцарія власне і висунула цей фільм від себе на здобуття премії Оскар. Але мені здається, це теж важливо, Знаєте, Аліка, те що Швейцарія знала про Ольгу да про спортсменку і про неї зняла фільм не про а, якусь Францію, Італію, Італію, Іспанію да з поваги до цих країн відношусь, а саме про Ольгу і про її історію безумовно, і тим більше, що історія власне цієї спортсменки Ольги вона дуже пов'язана з подіями майдану, так. з подіями останнього історичного періоду України. Ну, тобто, це практично за, за фабулою, це, це практично український фільм, скажімо угу. так, а за виробництвом швейцарсько французький Так, а, фестивальне а, життя, єс, yes, Так, один Про це ми сказали. Ага. Це і друга, друга така кардинальна лінія, я б сказав, це а, власне фільм. Фільми, які мають комерційний успіх в українському кінопрокаті, які, власне, адресовані українському глядачу і зроблені в першу чергу для українського глядача, не маючи для глядача, не маючи жодних амбіцій отримувати якісь призи на якихось фестивалях. Так. А, і тут в нас також є дуже великі досягнення. Ну, в першу чергу, це і, і Практично не тільки в першу чергу, а і загалом це головним чином це українські кінокомедії. Mm -hmm. І вони дійсно mm -hmm. абсолютно комерційно придатні, скажімо, так. успішні. Вони збирають дуже велику касу. Вони іноді е, в цій касі перебільшують збори американських блокбастерів. Uh -huh. е, Uh, ну і це теж я вважаю дуже велике досягнення uh, українського кінематографа за ось останні 10 років. Коли власне я ми рахуємо з 2010 року, коли uh, системно і систематично почалася державна підтримка українського кінематографу. Тобто, а можна сказати, що з 10-го року, да, 10-х років, саме завдяки в тому числі підтримці українського кінематографу, да, я маю на увазі, хочу почути, що стало поштовхом нарешті да ті ні пройшов взагалі, ледве ледве Ми там щось могли 2000-ні, ну більш-менш окей, там і ті От що стало таким, як на вашу думку, потужним імпульсом? Да? А, Деякі кіномейкери кажуть, в тому числі, що і революція гідності, так як таким чим ну, більше це... і переосмислення українського кіно, що ви думаєте? Безумовно. Я думаю, що тут багато факторів склалося. А, і перш за все, як часто це буває, це була історична, так би мовити, необхідність угу. а, у розвитку українського суспільства, але також як завжди, це буває, а, коли це залежить від окремих особистостей і. Так пощастило, так склалося. Це були важкі часи. Я маю на увазі в політичному сенсі mm -hmm. за періоду, скажімо, Януковича, да, цей період, але склалося так, що люди, які прагнули розвивати український кінематограф, вони мали ініціативу, і їм вдалося таким чи іншим чином в цій ситуації розпочати цей процес формування державної підтримки кінематографії. Лас. І е, е, ну, я хочу нагадати, людей, хто може не пам'ятає, що першим керівник, керівником Держкіна України, е, Державного агентства України з питань кіно, була Катерина Капилова, і, в, власне, вона розпочала цей от системний mm -hmm. процес розвитку. Потім був ще один керівник, зараз ще одна керівниця. Зараз це вже. Це вже... Маховик такий його, такий його вже запустили. Його запустили, запустили і, він і він рухається. І найголовніше, що це вдало до чого це привело? Що на початку 2010-х років вдалося кіноіндустрію, яка була просто. Практично втрачена, тому що нічого не вироблялось, чи вироблялось дуже мало. І кінематографісти, професіонали, вони, їм нічого було робити. Вони розбігалися, вони їхали до Росії, вони їхали до Польщі, вони їхали до інших країн, до Сполучених Штатів, до Аргентини, куди завгодно. А тут українська кінематографія втрачала. І ось коли розпочався цей процес державного фінансування, потихеньку-потихеньку. Професіонали почали гуртуватися навкруги, ось власне тієї індустрії, яка розвивалася. Люди поверталися з-за кордону, і в результаті ось за 10 років ми маємо вже справжню потужну кіноіндустрії. Слухайте, ну це дійсно правда. Знаєте, коли ти класно робиш кіно в незалежності від того, хто ти оператор, художник, сценарист, режисер, але в тебе немає роботи, ти маєш щось якось шукати і реалізовувати, І погано так, що люди їдуть з України на навіть ці тенденції на жаль поки є зараз, але круто, що знайшлись люди, які сказали: аго, народ давайте потроху збиратися і створювати в нас тут всередині наше українське кіно і показувати його світу. Клас. Саме так саме так. добре щодо підтримки. Важливо знаєте, в нас зараз бентежні часи. Будемо сподіватися, дай Боже, все буде окей. А з вашим досвідом, з вашою підтримкою, Українська кіноакадемія, держкіно, оці бентежні моменти пандемії, да як ви намагаєтесь їх регулювати, і що скажете щодо перспектив стрімінг-сервісів в Україні, да, як споміжних або альтернативних. Ресурсів для показу українського, в тому числі кіно Ну на щастя, треба сказати, що е, дуже великі були побоювання, що е, ця світова пандемія вона може е, за ну за, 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 заповільнити, так би мовити, процес розвитку, загальмувати. Е, безумовно, якась якесь гальмування відбулося, так. але на щастя. Ми бачимо, що незважаючи на всі ці перепони, uh -huh. на всі ці обмеження, на всі ці неможливості е, іноді робити щось таке, е, незважаючи на це, все одно виробляються, вироблялись, і дай Боже Будусь. виробляти нові фільми. І ми бачимо, що процес не припиняється, і що навіть іноді в таких ситуаціях. Кінематографісти вигадують щось таке, щоб робити, не зважаючи на всі ці обмеження. Тому е, мені здається, що, е, по перше, ми вже пережили оці шокові цей шоковий рік, скажімо, mm -hmm. який був. Uh, і вже багато хто з кінематографістів, професіоналів, вони пристосувалися до нових реалій, до того як це має робитися, яким чином як це можна знімати, як, як це можна, писати, можна знімати, так так. так. І uh, я сподіваюся, що uh, цей процес, цей рух не припиниться. Окей, Аліко, дуже хотів спитати ще про кінофестивальне життя України. Да? Ну, відомі там молодість, Одеський кінофест, багато інших. І я от дивлюсь, буквально там з 10 по 12 на Хмельниччині пройде вперше кінофестиваль. Це та. класно. Як у нас з кінофестивалями вони зароджуються десь в глибинках, окрім тих, які вже відомі, які я назвав, як з кінофестивальним життям? Бо, як на мене, це теж потужний плацдарм для розвитку молодого кіно, і також показів. Хіти хітів, так, які вже засвідчені в Україні і йдуть на світ, як з кінофестивалями е, мені здається, що це. Теж дуже дуже позитивний знак uh -huh. е сталого розвитку, е в тому числі українського кінематографу, тому що е це демонструє, що в різних міста місцях, містах, містечках, областях, регіонах України існує справжня зацікавленість. Тобто, якщо місцева влада, місцеві е організатори роблять ці фестивалі, так е це це говорить про це про те, що. Вони потрібні комусь, тобто вони потрібні місцевій, місцевій публіці, вони потрібні кінематографістам, які можуть донести свою роботу до не тільки до столичних, скажімо, чи до глядачів великих міст, але до, до більш широкого глядача. І це так само у зворотньому напрямку формує зацікавленість і інтерес. Місцевих е, професіоналів до того, щоб е, долучатися mm -hmm. до великого кінематографу, це просто е, надихає людей, яким це цікаво, робити щось. Е, а зараз це з, е, знов таки через всі ці події пандемії, е, через зуми, через так, онлайн е, зв'язки. Це досить таки е, легко робити. Тому це також дає поштовх розвитку е кінематографу вже не тільки в великих містах, а по всій Україні. І ще додатково це знак того, що дуже активно працює. Це знов-таки це дуже такий е, е, о, ознака часу. Дуже активно працюють місцеві кінокомісії. Це угу. такий рух е, по дуже, регіонам, да, по регіон. Базі, дуже так. потужний, які організують ось в регіонах е, осередки, де е, кінематографісти професіонали можуть знімати кіно. Угу. Вони зацікавлюють таким чином. І як українських е, кінематографістів, так і міжнародних кінематографістів приїжджати до України і знімати. Ось зараз з'являється дуже велика е, е, така пропаганда. Я б навіть сказав, локацій по всій Україні так, навіть сайт, навіть сайт порида. Це взагалі легко. Ти зайшов клац клац і бачиш, я можу там зняти на Житомирщині в замку Люборта або там на острові хота абсолютно і так? це я думаю. З часом е, дуже буде запрошувати і е, іноземних кінематографістів. власне ми маємо початок. На Netflix пройшов ага. фільм, який знімався в Києві з Жан Клодом Ван Дамом, так, так. останній най найманець. Ага. Е Дуже природньо там я скажу Київ виглядав серед паризьких там і інших. Хоча дуже сильно маскували під Париж. Ну так і а не чи ми не Київ. Добре, Аліка, знаєте, ще хочу спитати щодо а, того моменту. Поправте мене, а, які в нас в Україні найпотужніші рахуються кінофестивалі: це Одеса, це молодість, це док це Харків Міддокс. А можливо ще додати можна щось додати або підправити, Які такі най... Ні, ні, це, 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 це дійсно так. Документальний це докудей з ЮЙ два, так би мовити, міжнародних великих: це молодість і Одеський кінофестиваль. Так. Харків uh, міддокс так розвиваються. Розвиваються дуже фестивалі короткометражного фільму, ага. Київський міжнародний кінофестиваль і фестиваль Візарт у Львові. І з'являються ось менші фестивалі, але поки що вони про них не можна казати, що це великі. А ось два такі, Київський і львовсь, Львовський. Це, це великі. Ну і в нас є два дуже поважних анімаційних фестиваля. Це Крок з давньою давньою історією, і ось молодий, але дуже такий активний і потужний фестиваль ліноліум, який ось щойно завершився. Mm -hmm. Ну, ось, власне, це і так no. і є. По копродукції. копродукція це як на мене, це та частина, це ті моменти і одразу копродукція і кешрібейти, да які нещодавно запрацювали в Україні. Там багато за багато проти. Типу так, ми віддаємо частку кіновиробникам, які заходять із за кордону, чого ми маємо віддавати. Інші кажуть, та це ж круто залучати іноземних кінопартнерів, знімати тут в Україні і таким чином розвиватися. Бо ну не для кого не секрет, що Нам є до чого рости Україні як кінодержаві. Як ви ставитесь до кіно до копродукції? Отак. Угу. Ну, власне, всі фільми, які представлені зараз від України на міжнародних кінофестивалях, вони є копродукція. Угу. Ми розпочали нашу розмову з фільму Ольга, так. в якому немає української копродукції, але він знімався за участі українських компаній. А ось інші фільми, скажімо, які беруть участь зараз в, в Венеційському фестивалі. Всі три фільми вони є великими міжнародними копродукціями. В двох з цих фільмів. Головна частка українська, в одному фільмі, головна частка, скажімо, там словацька, але за великою участю України, так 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 звана міноритарна копродукція, ага. тобто Україна бере участь, але. Меншим ніж половина внеском, угу. а е Носоріг і Відблиск е там головна частина, частина. Украї українська. І є ще декілька країн, які беруть участь. Тобто, практично зараз е, жоден фільм, який виходить на міжнародну арену, е, без копродукції неможливий. І щастя, що Україна цього року минулого року вже практично увійшла до потужної європейської організації Юрій Маш mm -hmm. а, і таким так. чином вона є е, е, повно. Повноправною учасницею всього європейського кінопроцесу і може брати участь в конкурсах і отримувати від європейського європейської спільноти так, так, якісь гроші ага. для виробництва фільмів. І це це дуже велика е, допомога для для виробництва. Ну, якщо так казати, да, умовно кажучи, Єврімаш, аби кого брати не буду, от просто там, заходьте всі, да, давайте давайте. Ні, там дуже Луний. суворий конкурс, Я який розглядає розглядаю. проекти і дає гроші саме на те, що має е, перспективу е, успішного е, фінального результату. Угу. А, це що стосується копродукції, без, без неї неможливо. Що стосується рібейтів, це теж е, світова практика. На жаль, е, мушу сказати, що поки що в Україні. Закони прийняти, а але як завжди в нас буває, дуже повільно приймаються так звані підзаконні акти. І поки що не всі підзаконні акти прийняті, ага. і поки що не зрозуміло, яким чином ці ребейти мають відшкодовуватися виробникам, які заходять в Україну, але це насправді світова практика, і власне віддача віддавання частини. Грошей, які витрачені в Україні, це дуже маленька частина того, що насправді витрачено. Тому що коли заходять великі е, компанії, такі як Netflix, вони е, е, набирають на роботу величезну кількість людей, професіоналів Так, і люди, і люди з роботою. Люди з роботою, е, величезна кількість е, техніки, послуг. Ну тобто вони. Приносять набагато більше грошей, ніж потім віддається за рахунок цих ребейтів. Тому саме ці ребейти працюють практично в усьому світі. Так, ну у нас вони поки я правильно розумію. Вони поки в нас не працюють, а не затверджені. Тобто закон підписан. Так Netflix зайшов. По суті, якщо я правильно розумію з того, що ви кажете, то Netflix поки не може отримати своїх. Поки що не може. Він чекає він чекає на декілька підзаконніх актів, які мають бути прийняті, але документи. Телефон, тобто надія не втрачена. Ага. Я, я сподіваюся, що Netflix, ну, Netflix своє отримає. Добре, Netflix своє отримує, хай ще <сих> до нас заїжджає обов'язково, Обов бо те, що він зараз знімає, ж, з ким він знімає, скільки він знімає, то просто неймовірна фантастика. На завершення, Аліко, хотів ще спитати про кіноосвіту в Україні. А минулого тижня Дмитро Суханов був а, в нас в гостях, саме про дослідження кіноосвіти казали, багато обмірковували. Як на вашу думку, зараз питання з цим, чи а, чи можемо ми у найближчі там 5-10 років знову ж таки з урахуванням цього дослідження і змін систем освіти, освітніх програм, залучення можливо іноземних викладачів, залучення своїх, змінити так, щоб в нас випускались в тому числі круті сценаристи, режисери і так далі? І так далі. Бо навіть по суті нема зараз, скажіть мені, оцей каталог професій, нема такої професії сценаристу. Явіть. Ну, оце банальчина, але я коли дізнався, я був в шоці щодо кіноосвіти, як в нас? Ну, я думаю, що це залежить від е, справжньої ініціативи всіх е, зацікавлених, так, так би мовити, організацій і інституцій. І тут всі мають це робити, тому що дійсно, е, так би мовити, класична, скажімо так, в, е, в лапках освіта вона не на дуже високому рівні. Так. Скажімо, ну <схід> будемо відверті, тому що в першу чергу викладають там е, не Люди е, актуальних, актуальних професій, uh -huh. і найголовніше це те, щоб якимось чином, а це вже мають зробити різні організації, домовлятися між собою, якимось чином залучати реальних професіоналів, активних, які зараз працюють, які е, е, можуть принести дійсно актуальні знання. І актуальні навички, оце найголовніше. Ну і тут має бути і викладання і іноземних мов серед кінематографістів, тому Копродук... що без, без іноземної продукції ніхто не прийде. Абсолютно. Тому але в мене дуже оптимістичний погляд на це. Я сподіваюся, що найближчими роками ми, ми отримаємо нормальну кіноосвіту Класс. в Україні. Олег, дуже вам дякую. У вас оптимістичний погляд, погляд оптимістичний. Ічно людини, яку якою ви є насправді дякую, Алекс Полюк був сьогодні з нами, друзі. член наглядової ради, арт-директор української кіноакадемії. Правильно я кажу, і співзасновник співзасновники, отак, так. Так, якщо бути повністю, друзі, людина, яка дуже потужно розбирається в кіно. А саме ці люди 11 вересня вже будуть святкувати своє професійне свято, і дай Боже, щоб нам все вдавалось. На завершення аліку, я починаю речення, а ви по-своєму можете його продовжувати. Домовились. Поїхали. Дивіться кіно? Тому що це класно. Дякую вам. <рив> <А, рив> Алікспіліо був сьогодні з нами. Клас. Будьте здорові і хай наше кіно розвивається. Щасливо. <рив> Щасливо. Кіно Київ. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ -ФМ.